Боже, дозволено словом Твоим тешится тривалым здоровьем души и тела. И прославляя заступничество на святейшей Господи Панны Марии, моя ласковая избавить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Раз Христа Пана нашего. Твою корону отдаюсь. Святая Богородица, у наших потребах не провожай молением нашим, и от всякой злой природы выбавляй нас Господи. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятуй на святейшая Панна Мария, что никой не старалась, как погибла от того, кто до Тебе утекает, Тебе он допомогу ближе Твоей веки просит. Говорит, доверие наткнённый до Тебе, о Панна над панами, и Мати нашей вносит. До Тебе прихожу перед Тобою, грешно плачучи стою. О Мати Слово, не погоржай словом моим, а и прошу и подсказывай, выслухай. Аминь. Святая Конюшенька, Бережи нас у змагании, будь нам обороною, супроть спокусы и ласков злого духа. Покорно просим, някай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и инших злых духов, якие нас Богу душу смуют спасите. Аминь. Первый день новенны перед урочистостью спасания Духа Святого. Пане Иисус Христе, в день волшебства Ты загадал своим апостолам не отходить из Иерусалима, а ждать Отца Отца. Ты казал им, я же крестил водой, а вы будете окрещены раз несколько дней Духом Святым. Примите вас Духа Святого, який на вас сидит, и будете моими святыми аж на краю земли. По прикладе апостола, який з Марії, Твоей Мати, и іншими Твоими учнями 9 зён единодушно открывали на молитве, так само и мы можем подрихтоваться к рассупольную молитву до присутствия Духа Святого. Тому просим Тебе, спошли нам своего Духа. Пане Иисус, Ты правда, мудрость и администрование Отца. Спошли Твое святое и правду, как мы завсёды словом и чином были Твоими святыми перед всеми людьми. Спошли нам своего Духа. Пане Иисус, Ты узышел до Отца, спошли нам обетованного Сутешителя, как мы отримали моц с неба. Спошли нас своего Духа. Пане Иисус, учини как нас, Свой Дух Божий, и мы завсёды поступали, як Божие дети. Спошли нам своего Духа. Пане Иисус, пошли на нас Духа Святого, как мы вызнавали перед людьми, что Ты наш Владыка и Пан. Спошли нас своего Духа. Отче наш, который в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. просим Тебе, Боже, нехай Дух Святий запалить у нас Твоє воля, який наш Пан Єсус Христос послав на землю, жадаючи, щоб Він моцно згорів, який з Тобою живі і владає, старики вічні. Аминь.
делай. Заховай справу Твою і милосердості, как мы не скрытно сгадываем чудесницу нашего избавления, удостоились отримать ей прям про Христа нашего.
Захочу вас сегодня особливым чином молиться за нашего пробуша, бо это святий обов'язок парафії, наш святий обов'язок так само підтримувати пробушу у його памкненні, у його послугах. А під час цієї святої мши будемо молитися в наступних інтенціях. Брат Олег Шенда молиться за лікарів і медсупрацовників, особливим чином за супрацовників Мінського городського онкоцентру, за хірурга-онколога Алексея Кутузова, за хірурга-онколога Віктора Мауричева, за хірурга-онколога Дмитрія Сушко, за врача-ендоскопіста Наталію Головко, за врача-ендоскопіста Діаніса Новіцького, за медсестру Наталію Макеєву з 6-ї поліклініки Мінська, за лікаря Готфри з Бристольського шпиталя, за медицинських супрацовників, работників районних больниць у Глибокім, Довшицях і Стовцях, за Ольгу Ємельяніку, яка знаходиться у шпиталі, і за доктора В'ячеслава Койбуша. Я буду молиться за брата Андрея, просячи для його Божого благословення, потребних ласкавих даров Духу Святого у його посуді святацькій. Брат Андрей молиться за парафію, за усіх людей, яких зустрів на святарському шляху. Дорогі, найважніша нагода святині, це зустрітися з Христом, який завжди на нас чекає. І сьогодні, дякуючи за своє святарство, хочу молитися за всіх, хто молиться за мене, кого я зустрів у своєму житті протягом не тільки 16 років, і ще більше, не згадую, скільки мені років, і молитися за нашу парафію, яку Бог доручив сьогодні під мою опіку, але в першу чергу під опіку Духа Святого, якого сьогодні хочемо закликати так само без послання, якого рихтуємося. Как мы могли годно скласти на святейшую опяру, перепросить Бога за наши грехи. Споведаемся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ужитком и залипанием. Моя вина, вельми великая вина. Тому прошу, наисвятейшую, завжди Ивану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. и хай збудеться над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Боже, образу воскресения Христа, Ты вернул нам життя вечное. Узнеси наше сердце, да збавце, які сядіть по Твоей правице, а коли он злом прийти у хвале, а дарнешь народностью Ты, кого Ты отратил в святым Христе, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодарить верности Духа Святого, Бог празущий веки вечные.
Читание книги Деяний апостолов. Коли Павел был в Коринфе, Пан ночью объявился Павлу и сказал: «Не бойся, але кажи и не молчи, потому что я с тобою, и никто не отважится сделать тебе зло, бо великий народ мой в этом городе». И пробыл год и 6 месяцев, научаючи Слову Божьему. Коли Галион был проконсулом в Ахае, юдеи однодушно повстали супротив Павла, привели его в суд, кажучи: «И он намовляет людей шановать Бога незгодного от закона». Коли Павел хотел открыть устны, Галион сказал юдеям: «Юдеи, коли размова шла про некую кривду чи несправедливую учинность, я б выслухал вас. Але коли спречка йде про слово и про имена, и про ваш закон, то разглядайте его сами. Я не хочу быть судьей в этой справе». И выгнал их сюда. Схопивши первника синагоги Состена, усадили его перед судом, а Галион не было до этого ніякої справи. Павел же пробыл там еще довольно шмат, и, развітавшися з братами, поплыл у Сирию, а з ним Присцилла и Аквила. У Кенка він обстриг собі голову, бо дав такое обіцяння. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читание Святого Евангелия поводу Иоанна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, вы будете плакать и голосить, а свет будет радоваться.
Вы будете смутковать, але смуток ваш зменится в радость. Жанчына, калі нараджае, смуткуе, што прыйшла ей гадзіна. Калі ж народзіць дзіцё, ужо не памятае з радасці пра боль, бо чалавек нарадзіўся на свет. Так і вы цяпер смуткуеце, але я зноў бачу вас, і ўзрадуецца сэрца вашае, і радасці вашай ніхто не адбярэ вас. І ў той дзень вы ні пра што не будзеце у мяне пытацца. Гэта слова. Хвала Табе, Христе. Сьогоднішня літургія слова каже нам про радость. Радость, яку можна розглядати вельми по-разному. І для кожного радость – це щось інше. Я захочу вас сьогодні запитатися, а що по сутності, чим по сутності з'являється радість? Що це таке? Бо можна прийти до хати і знайти подарунок гості з родини, цукерку. І усміхнутися, сказати, о, клас, подарунок, цукерка. А можна пережити зустрічу з чоловіком, з яким можете десь вельми давно бачився, і знову випадково зустрівся. Можна у якихось моментах відчувати задоволення, відчувати усвідомлену радість у невеликих моментах, коли щось здарається в нашому житті, коли хтось нас телефонує, коли нам нічого дається. А можна увесь час відчувати у своєму житті світло. Світло, яке проливається на все, що здарається у моїй життєвості. Сьогодні світ, про який так само казав Ісус, бачить радість більш у коротких імгненнях, бачить радість, таку, можна сказати, матеріальну радість того, що ти щось зробив, радість того, що ти щось досягнув, що ти нічого маєш, бо нікого маєш, радість з того, що в твоєму житті нічого є. І сьогодні, живучи такою ментальністю, світ все більше і більше йде все глибіє і глибіє у пошук такої радості. І тратить увогуле, все тяжей, бачиш, що все тяжей і тяжей гэтую радость здобути. Поглядите, сьогодні вельми шмат, наприклад, молодих людей все більше і більше шукають нових уражень, шукають нових дорог у своєму житті, для того, як здобути, покаштувати, може, матеріально, але гэтага почуття радості. І сьогодні є Христос, який каже про свою радость, яку Ён дає. І гэтая радость, вона вельми відрізняється від того, що ми сьогодні привикли розуміти. Гэтая радость, вона не з'являється у конкретних моментах життя. Вона не появляється тільки в моментах задовольнення, щастя, у приязних моментах. Але гэтая радость, вона ёсць і знаходиться во всіх моментах твоего життя. Святий Францішек, наш опікун, наш отець, показав вельми добрий приклад мене від такої радості Христової. Показав її у той момент, коли найбільше здавалося, що він повинен смуткувати. У момент, коли був хворий, у момент, коли так шмат хотів зробити для своїх братів, для своєї соборності, для людей, а не мог. У момент, коли замість того, як прославляти Бога, як нести Його на Євангелії людям, він повинен бути прикутий до ложка хвороби. Видно, именно тоді він показав, що таке радость Христа. Це правда радость. Радость, яка у найбільш тяжкі, у найбільш
нязносні моменти життя дає світло на будущее. Радість, яка пробивається навіть сквозь хмари, коли натурально видавалося, що вже нема надії. Я думаю, так само это якийсь не однословний збіг околічності. Коли ми святкували ювілей святарства брата Олега, то літургія слова давала нам приклад святого Петра. А сьогодні, коли святкуємо ювілей брата Андрея, літургія слова дає нам приклад святого Павла. Святого Павла, який під натхненням Духа Святого, переживаючи восьминоліту эту радость, отримав то, що найбільше потребував від Бога. Запевнення, що у кожному моменті Ісус буде разом з ним. Це слово, яке сьогодні ми чули з апостолів, яке Пан каже Павлу: «Не бойся, не дрожи, не мовчи, потому что я с тобою, и никто не отважится зробить тобі зло, бо великий народ мой у этом городе». Життя святарське, життя монашське так само, це життя, яке в певному моменті, той, хто живе в этом, розуміє, що він этого не заслуговує, що він не ідеальний, слабий, часом неверний. Це життя, яке приносить, яке він повинен часами більше давати, ніж отримувати, більше херувати, ніж якщо брати для себе. І це життя, на яке ніхто не може бути приготований. Ніхто у своєму житті, хто каже «так», не може бути 100% впевнений, що він готовий, і що ось це то, що треба. І в житті святарському вельми важливо ось це слово Христа. Слово про те, що Він завжди з тобою. Брат Андрей, сьогодні літургія слова каже тебе про радость з того, що Бог є з тобою. Це ж саме, може, в нашому житті не бачимо, а найбільше, може, у тяжкі моменти життя, у різні тяжкі моменти життя, коли не все то, що жадаєш, вдається, коли часами вдається, що все супроти себе, але це слово сьогодні Бог керує до тебе, кажучи: «Не бойся и не молчи, потому что я с тобой». Я ожидаю тебе, я думаю, что вся суховность парафиальная, обшивать это слово в твоем житті, как заправды, только это слово уже приносит тебе радость. Заправду радость, яка буде приносити світло у щоденність. Przez Jezusa Chrysta, jaki napełnił swój Kościół łaskę i Ducha Świętego i będzie Jego do pełnoty любові i życia, prosimy Boga o zbawienie wszystkich ludzi. Молимся за святий Костьол, як усі його визнавці жили поводле Духа, отриманого під час святого Хресту. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как Пан Бог одарил его здоровьем и потребными ласками. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святаров, які удільничають у реколекціях і духовних зустрічах, как вони обновили в себе дух Христового служения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто чує в собі голос святарства ці монашського покликання, как вони не розчаровуються під час тяжкостей і відважно йшли за Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за супрацовников службы охраны здоровья, как Пан Бог подтримливал их у штоденной працы. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за брата Андрея, как Пан Бог одарил его потребными ласками и да помогал быть верным апостолом Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане.
Молимся за парафію і всіх людей, яких брат Андрей зустрів на своєму святарському шляху, як пан Бог одячує їх добриню. Просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы свидетели об дарах воскресного Христа, радости и спокоя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Учини, добрый Боже, как ласки, які ми от Тебе отрыпываем, и раменяли нас, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Милосердный Боже, премилослава дары Твоих верных, и дай коватуленные Твоей опекой, и не заковали отрыванные ласки, и досягнули вечной радости, раз Христа, Пана нашего. Пан с вами. Співають тобі гімн хвали, неспинно вскликаючи.
Święciły Cię dary rozwoju Ducha Twojego, как яны стали się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podział Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom każąc. Wierujcie i jeszcie z tego siebie, bo to jest ciało moje, jakie jest za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziału składając, podał swoim uczniom każąc. Bierzcie i pijcie z jego siebie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Uspomniawszy śmierć i zmarłych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как их нас, скрывающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Пане, благоистол Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с Папом нашим, Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и ущипом Турецким. Памятай так само про братов и сестер наших, які постулю надійного воскрешення, і про всіх, хто Твою ласка дошел з этого света, и дозволим уважить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее братником, со святыми апостолами и всеми святыми, які справедливо подобались Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христовину в Христе, Тобі Божий всемогутний, у єдності Духа Святого, уся ваша и хвала, развося веки вечные. Называемся детьми Божьими, ими изъявляемся, тому осмеливаемся. Amen.
да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и закования от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыся Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое благодарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, и хай завсёды буде з вами. Иисус, Твоя. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто верне себе грехи, благословенные покликанные на вечеру Его. Аминь. Я не плачу, как Ты пришел ко мне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Боже наш Отче, оковывай завсюду Твою любовь, избавленных Тобой верных, и учеников откупленные прослугу Твоего Сына, я ныне спытно радовались Его хвалебному из мертвых повстань, яки живи и голодают на веки вечные. Нельзя Богу за вас, я говорю за ваших батьков, родичів, просто дякую. Так само ми щасливі, що маємо таких прокропів родинах ваших находів. І так само ще хочеться вам пожадати такої Божої мудрості, Божих ласков, и вот кажется, что усмешка это стан души. Так вот, хочу сказать, что ваша усмешка это отметный знак христианской любови, теплыни, супокою, якая втягивает в сердце людей и денежек Божия ласка. Так само хочу подякувати Олегу Шенко за его Божью мудрость, что назначает для нас таких Богом направленных святого. Так само ожидаем, чтобы люди такие завсюду радостные ожидаем. Ожидаем Божьей любови, дару Духа Святого, святости и самого-самого наилучшего в вашем прекрасном житии. Так От меня не серьезно, как обычно мы дистанционно готовили поздравления, все услышавшихся обстоятельств. Да. Поэтому я люблю, когда все концептуально, поэтому вам только мечта. Это легендарный пост, который есть только в городе Минске. Искренне желаю, чтобы вы стали таким же легендарным. Чтобы однажды, сидя на пенсии, я говорила своим внукам: видите этого Папу Римского? А я очень короче. И есть легенда, что если загадать что-то такое очень желанное и съесть торт целиком, то не поправишься, желание рецепт не сбудется. И желаю, чтобы все ваши цели достигались, мечты сбывались, и Бог дарил вам те необходимые ресурсы, чтобы вы дальше дарили нам радость. Я не соглашусь категорически с братом Максимом в том, что ваша монашеская жизнь предполагает, что вы больше отдаете, чем получаете. Потому что любовь и добро — это те вещи, которые уникальны. Чем больше их отдаешь, тем больше получаешь назад. И сегодня даже в чате было видно. Брат Андрей написал одно сообщение, а мы много. Вот. Поэтому с вашим днем, пусть у вас все дальше будет хорошо, и Бог вас бережет. Не ведаю, что сказать, просто разгубился. Столько добрых слов. Мне здається, що я все ж таки дозволю брата Максима заставати сьогодні, тому що він казав про эту радость, яку чоловік шукає, и в сегодняшнем свете эта радость, она и что раз тяжей знайти. И мне кажется, что так само может быть и со святарством. Мы до него привыкаем. Оно может с часом ставаться и становиться таким нечим звичайным для самого святара. И такі
такія моманты, калі адзначаем гадавіну святарства, калі слухаем пра сябе, у асноўным добрыя словы прыгожыя, то ёсць магчымасць як бы аднавіць гэтае святарства для таго, каб сапраўды і даваць, і атрымоўваць. Таму што святарства з'яўляецца дарам Ісуса Христа, які Ён аддае, адорвае чалавека бесплатна. І гэтае святарства павінна служыць. І таму кожны святар, калі служыць, ён менавіта такім чынам спальваецца, такім чынам рэалізоўвае сябе для іншых. І гэта сапраўды з'яўляецца прычынай вялікай радасці. Я заўсёды, калі бачу падчас святой імшы, не толькі падчас любых сустрэч, вашы вочы, то яны для мяне заўсёды з'яўляюцца прычынай такой асаблівай радасці. І калі гэтыя вочы радуюцца, канешне ж, гэта дадатковая радасць. Мы ведаем, што не заўсёды чалавек мае магчымасць, каб мець радасць, калі вочы бываюць розныя. І святар, заданнем святара менавіта з'яўляецца тое, каб і ў радасныя хвіліны, і ў вельмі радасныя хвіліны несці Христа і несці таксама святло радасці, якім з'яўляецца Бог. Тому дзякую вам вялікі ўсім за вашу малітву, за вашу прысутнасць, за ваши добрыя словы, шчырыя, за ваши прыгожыя вочы. Дзякую вялікі брату Максиму за сённяшняе слово. Узнёсла, промовляв радость, скажем, и попередил, что за Христи, что я там еще скажу про радость. Ось тому дякую великий всім за те, що ви робите для нас, для Капуцинова, на користь нашої парафії, нашої святині. І, конечно, то, що я як святар могу зробити для вас, для нас усіх, это моя молитва, это благословение Божие, якое ожидаю постоянно уделять, постоянно им делиться тем, что мне дадено от Бога. Это дар, який я сам не до конца разумею, але который раз, который Христос служит кожному человеку, дар збавлення. Дякую ще раз усім за все. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый.